на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми, як завжди, звісно, працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. І якщо ви щойно долучилися до нас, то я вам хочу нагадати, по-перше, привітати з добрим ранком, а по-друге, все ж таки, нагадаю, що для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк. Також, друзі, не забувайте про нашу сторіночку у Фейсбуці «Юа Миколаїв, зелена аватарка». І також не забувайте, що у нас є YouTube, там ви зможете цей ефір не тільки послухати, подивитися, раптом ви пропустили частину розмови, так, або захочете переслухати, всяке буває. Отже, давайте ближче до теми нашої розмови. 4 березня о 16:00 миколаївці та гості міста мають можливість відвідати святковий концерт «Бандура Плюс» – спільний проєкт Миколаївського коледжу культури і мистецтв та Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. І до нашої студії, аби розповісти більше подробиць, вже завітали директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик та художній керівник ансамблю «Бандура Плюс» Марина Добровольська. Добрий ранок. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справи? Святковий настрій, як завжди. Ви вже не змінюєте своїм традиціям, так? Так, да, ми сьомій ранку у вас в гостях для того, щоб познайомити миколаївців з ще одним культурно-мистецьким проєктом, цікавим проєктом, який спрямований на популяризацію нашого національного символу бандури. Чому ще один? Я думаю, варто нагадати, що ось минулого тижня якраз в Миколаєві відбувся бал повіденський. До речі, розповідайте, як відбувся. Чи набрав повний аншлаг залу? Був аншлаг. Було дуже багато людей, було цікаво. Саме головне, що були задоволені студенти. Особливо були задоволені студенти, ті, хто взяли участь в цьому балі. Я думаю, що в подальшому вони обов'язково будуть мріяти потрапити на справжній бал в Відень, поїхати. Правильно, аби себе більше проявляти. Цього разу ми поспілкуємося про ось такий цікавий концерт під назвою «Бандура Плюс». І, до речі, у нас якраз і художній керівник ансамблю «Бандура Плюс». Одноіменно, так співпало. Чи все ж таки, щоб краще запам'ятали миколаївці? Щоб миколаївці запам'ятали, ми зробили цей проєкт не перший рік, це вже третій рік проходить цей проєкт, але не всі знали про цей проєкт. Ми або грали ці концерти у закладах навчальних, або на майданчиках, де було дуже мало людей, які могли побачити це. Тепер цей концерт буде на більш велику аудиторію. Це в залі міського палацу творчості учнів. Там дуже багато місць. І ми запрошуємо миколаївців якомога більше, щоб познайомились, що у нас в Миколаєві такі талановиті студенти і діти, які грають на цьому музичному інструменті. Так. Участь у концерті будуть брати лише члени вашого ансамблю, чи все-таки люди просто, які зміють грати на бандурі? Оце такий сюрприз для Миколаєва. Це буде ансамбль «Бандура Плюс», але останнім номером будуть виступати, це я відкриваю вже такі таємниці, будуть виступати всі бандуристи міста, які захотіли взяти участь. А у нас багато таких? Так? Багато. І вони від дуже маленьких до це школярі, які ще. А який вік приблизно? Сама така маленька, я знаю, їй 5 років. Господи, це ж бандура більше за неї, мабуть. Так. Як же дитина грає ось у 5 років на такому музичному інструменті? Їй дуже подобається, бо є приклади. Тоді, знаєте, трохи питання з іншого боку, скажімо так, зайдемо, так? Тоді у скільки років ось ця дитина почала грати? Що зараз вона може спокійно виступати перед людьми і не завжди знайомими? Вона тільки і почала грати. От півроку вона як грає. І вона дуже хоче приймати участь. Хоч посидіти з цими виконавцями, бо перший раз вона почула в 4 роки наш виступ. І вона тепер вже через рік вона грає на цій сцені з таким ансамблем. Це дівчинка, наскільки ми правильно зрозуміли. А взагалі бандуристів, серед бандуристів більше дівчат чи хлопців? І дівчата, і хлопці. Десь приблизно порівну.
ну, дівчат зараз більше, але взагалі, ну, на самому початку це був суто чоловічий інструмент. Тільки чоловіки ходили, грали, це вже при Радянському Союзі почали поступати, коли відкривалися консерваторії, музичні училища, коли на бандурі почали, ну, школи бандурного мистецтва. От. І тоді стали брати дівчат до цих навчальних закладів. І дівчат стало більше. Але, між іншим, дуже багато в нас і капели чоловічі, і в Україні наша дуже популярна, найперша, головніша капела бандуристів в Києві чоловіча, в Канаді є чоловіча капела бандуристів. Ну, так само популяризують цей інструмент і жінки. Між іншим, якщо ви чули Євробачення, відбір Євробачення, то Марина Круть, бандуристка, яка грає, ну, я вже далі пішла про репертуар, грає не тільки сучасні українські пісні, але і джазові свої, ну, свою музику на бандурі. Саме на бандурі, джазові. Так. Та. Ну, так, насправді, мені здається, що нам все ж таки це варто почути, так? Тому що говорити можна багато, але ось почути, ось і порівняти з тією ж скрипкою, з тією ж гітарою, що ми звикли традиційно все ж таки чути. Так, так. Всі чомусь думають, що на бандурі можна грати тільки традиційні українські, да, українські народні пісні або якісь українські мелодії. Ні, це дуже круто, бо на цьому інструменті він буде розвиватися тільки тоді, коли на цьому інструменті будуть грати різну музику. І, наприклад, таку музику, яку ми навіть не очікуємо. Квін, рок-музику, джазову музику, сучасні хіти і пару сюрпризів таких ми вам на концерті, якщо ви прийдете, ми вам це. І все це у вас буде на сцені, так? Так. І квін, і рокова музика, і джаз? Ні. Ні, поступово. Це тільки ви про можливості, так, розповіли, правильно? Так, так, так. Але популярна музика? Ага. Популярна музика – це буде яка ось, давайте, з українських виконавців? Це буде музика популярна українських виконавців, це буде музика, мірові хіти, такі, наприклад, як «Абба» гурт, або, о, так, ми граємо, або такі, наприклад, ще, ну… Це класичний твір, але він завжди виконувався на старовинному музичному інструменті клавесін. От, і коли це переклад на бандурах, це звучить просто неймовірно. Це звучить по-новому. От, тому це буде не тільки українська музика. Ну от бандура – це такий інструмент, я просто коли скільки дивився відео на ютубі, тому що вживу я бачив лише декілька разів, коли люди грають на бандурі. Ну, це доволі такий рідкісний інструмент, так, у наш час, якщо порівнювати там з тою ж гітарою, завжди воно якось заворожує. Є щось у цьому інструменті, коли люди перебирають, скільки, до речі, там струн, дуже їх багато. Дуже багато, це 62-63, в майстрових бандурах там, ну, додають струни. А так, взагалі, 62 струни, ну, на цьому інструменті. От, таке відчуття магії якесь, коли люди перебирають ці струни, все так швидко. Так. Вони, мабуть, згадують, так, наступна струна буде та, яка мені потрібна, чи ні? Вони про це зовсім не думають. Це як це грати, на автоматі вже, так? Це як грати на фортепіано, це таке саме, це хроматичний стрій в бандурі. Це, ну, хто знає, це дуже просто. От, але дивиться, воно дуже гарно і естетично приємно. І я вам рекомендую послухати вживу, тому що на запису щось завжди чогось не вистачає. А коли ви слухаєте, між іншим, ви сказали, дуже рідко зустрічається цей інструмент. Ні, якщо ви поїдете, наприклад, в Київ, то різні конкурси, які проходять, кожен колектив роковий, сучасний, завжди сидить бандурист, от Сергій Васильович знає, так. Він був в Києві, просто це дуже багато бандури. Зараз бандура, чому ми і в Миколаєві піднімаємо, бо в нас є і по школам, і в училищах, в університетах бандура, але це якось відокремлено. І от я дуже дякую директору Сергію Васильовичу Мицику, що він
ну, зробив цей проєкт, пішов на цей крок, щоб об'єднати, щоб всі бандуристи, не тільки ми себе рекламуємо, наш коледж, але ми хочемо об'єднати, щоб Миколаїв чув такий чудовий інструмент, щоб не тільки Київ. Так, так, так. В результаті творчої комунікації, дійсно, щоб ми, миколаївці, зрозуміли, що в нас в Миколаєві також є бандура, наша бандура. Пане Сергію, ось, зазначте, будь ласка, розкажіть, наскільки складно взагалі об'єднати всіх бандуристів, тобто не тих, які грають у коледжі культури і мистецтв, правильно, а саме ось всіх, ну, да, хто це, є в Миколаєві. Ну так, да, ми взяли учнів шкіл мистецтв, вихованці самодіяльності, вихованці колективів позашкілля. Наш коледжний університет, не складно, не складно. Складно лише там час, да? Там, коли, ну, зібратися і все. А так, ну, ти дали ідею, мотивували, і всі сказали, так, ми вийдемо обов'язково. Ми чекаємо це, ми хочемо на сцені побачити це всі, ну, майже всі бандуристи Миколаєва. Ви були присутні на репетиціях? Ні, ні. Тобто ні, для вас це теж буде сюрприз. Буде сюрприз. Так, я не хочу цього. Я хочу, щоб це вже було от як прийти сісти. Орг-моментів дуже багато. Дуже багато вирішив орг-моментів, а от тепер хочете сісти і отримати таке естетичне насолоду. І такий, знаєте, як бальзам на душу, о, наша миколаївська бандура. Є вона. І це коледж культури. Пані Марино, ну, я так розумію, що ви точно були на репетиціях. Скажіть, будь ласка, скільки було взагалі репетицій? І чи всі бандуристи знайшли одразу ось цей час, щоб зібратися всім разом? Тому що насправді ми розуміємо, що в сьогоденні, так, в сьогоднішніх реаліях це, ну, складніше це, зробити. Так, це дуже складно і таке неможливо. Тому репетиції проходили в такому ритмі на базі нашого ансамблю. Приходили по черзі різні виконавці, різні викладачі, керівники, вони слухали трактовку, вони записували, я передавала записи. Тобто це як онлайн десь були більше репетиції. І одна буде саме така велика, це перед концертом, от коли зберуться всі, бо я навіть не знаю, розмістяться на сцені всі. Навіть... Скільки учасників? Інструмент не маленький, дійсно, так, потрібно так. Місце. Ну, я думаю, приблизно бандуристів, може на сцені, може 50, може 60. Це ще хор, так. Два хора ще будуть стояти. Да, ще... А на сцені взагалі буде там, я не знаю, скільки людей. І хори імені Фоміних, правильно? Ні, це народні хор, хори. Народні, це університету і коледжа, це народний хор. Чому от, цей інструмент і буде представлений як інструментальна гра різного різноплановості, різножанровості. Потім це будуть бандури, бандурний ансамбль грати і співати. Це будуть ансамбль народної пісні «Зорецвіт» нашого коледжу. І ми будемо грати і акомпонувати їм. І оце саме, ну, родзинка цього концерту і цього вечора буде, коли вийдуть всі бандуристи, які тільки захотіли прийняти участь, і два хори. І це буде, ну, та п'єса, яка повинна об'єднати нас, об'єднати бандуристів, і це на перед це наш славетний поет, це Тарас Григорович Шевченка, і я думаю, що на цьому концерті без цього твору бандуристи повинні грати, і ми повинні співати цю музику. 9 березня якраз ми відзначаємо день народження Шевченка, так. Тому ми присвячуємо фінальний номер саме йому. І диригувати буде, до дня народження. Да, буде наш корифей українського народного співу Анатолій Затурян. Це наш, скажімо так, історія народно-хорового співу Миколаївщини. А якщо говорити про бандуру як музичний інструмент, то з вашого досвіду, чи існує в інших народів ось щось подібне до нашої бандури? Подібно розвивалися інструменти. І навіть назва цього інструменту десь було Пандоре, коли тільки починала бандура розвиватися в інакших народах, схоже на пандору. Да, схоже були, да. Але вони розвивалися зовсім в іншому напрямку. І навіть у нас говорили бандура кобза.
деякі люди кажуть, що бандура і спочатку була кобза, а потім розвивалась і стала бандура. Деякі історики кажуть, це зовсім різні, вони пішли інакшим шляхом. Нам про це спорити, була раніше бандура, і бандуристи робили цей інструмент. Кожний сам собі робив. Ручна робота, струни, і навіть кількість струн була кожному, як йому було зручно. Стрій був такий, як їм було зручно. Але вже десь 26-го року, коли в Харкові, тоді ще це була столиця України, от почали перші з'їзди бандуристів, от тоді бандуристи об'єдналися, і потім це був перший майстер Скляр, який виробив цей інструмент один, який і надалі розвивається. Взагалі бандура дуже розвивається, тому що були прості бандури, потім з'явилися концертні або там регістрові з перемикачами. Це було зроблено для зручності, для того, щоб на бандурі, бо на перших бандурах можна було грати, ну, думи в якійсь одній тональності, примітивні такі були розпівки, які акомпонували собі. А з розвитком цього інструменту, перемикачі, регістри, от на цьому інструменті можна було грати різнопланову музику, бахівську, добахівську, в різних тональностях, полутони, які раніше неможливо було заграти. От. І від цього цей інструмент дуже розвивається, і дуже багато, і я настільки рада, що молоді ж дуже багато розвиває цей інструмент і навіть вдосконалює. Наш, наприклад, Миколаєвець, він зараз дуже сучасний бандурист, сучасний виконавець. Матвіїв, Георгій Матвіїв, він дуже, він з Миколаєва закінчив нашу музичну школу, училище, потім консерваторія, і він викладав навіть в Одесі і грав, а зараз він грає в національному оркестрі. От. І він навіть той оркестр зараз бандурою підняв на той рівень, що він зробив шоу. Він як виконавець сольний грає на бандурі, а цей оркестр йому підігрує. І він грає свою музику. Він не тільки свою музику грає, але він і нові прийоми для бандури вигадує, такі, які ніхто в світі, крім нього, не грає. Нетрадиційні техніки, так? Так. Ну, це так, круто. Так. А, до речі, чи не переслідувалися бандуристи за часів СРСР, тому що ми знаємо, за імперських часів кобзарів, ну, скажімо так, ганяли там, так, буржуазний націоналізм і все таке інше. Так, дуже переслідували їх. Чому? Тому що от, раніше взагалі радіо не було, а кобзарі ходили від села до села, і що вони робили? Вони розказували. Що відбувалось там, що відбувалось там, і десь своїми піснями і думами, так, вони просто співали, щоб народ чув, але це було так завуалірована, щоб ніхто не зрозумів, якимись там, наприклад, ну, не прямим текстом, а ну, я, правду вони розказували через пісню. Да, їх не, ні зря їх назвали українські гумери, да, називали бандуристів. Але ми знаємо і дуже таку трагічну ситуацію, історію, коли зібрали бандуристів, так, так, був з'їзд бандуристів в 30-х роках, оце, а потім їх всіх розстріляли. Так, оце, а зібрали їх на з'їзд, уявіть собі, да, а потім взяли розстріляли. Да. Ну, ось такі історичні факти, насправді, від цього, на жаль, нікуди не дітися. І все це становило загрозу для уряду? Так, це становило загрозу для ідеології. Так, мені здається, так, це дійсно історія, це важливо про це пам'ятати, розповідати наступним поколінням. Але, знаєте, хочеться завершувати нашу програму якось чомусь більше позитивно. Все ж таки позитивно. Так. Я думаю, важливо, тому що чим завершиш, ти більше і запам'ятається. Як знаєте, запам'ятовується завжди ось при виступах перший номер і останній. Я думаю, ви так само, коли готувалися і готуєтеся ще, так, до цього концерту, теж враховували ці нюанси, якраз обов'язково, щоб і перший, ну скажімо так, зібрав повну залу овацій. Угу. І останній, до речі, скільки часу буде тривати концерт? Ну, я думаю, це, ну, одна година,
А як піде? Ну, музики точно буде на одну годину. А як будуть люди сприймати це аплодисменти, це як будуть вести програму, бо це дуже режисура, це велика майстерність, щоб з'єднати і об'єднати кожен номер між собою і зробити якусь таку підводку під цей номер, щоб налаштувати. Так. Головне об'єднати сцену і глядача, щоб так. Це було єдиний такий організм. Оце, ну так воно і буде. Так, пропоную, щоб наші слухачі знали, де ж будуть об'єднувати сцену і глядача, нагадати, де і у котрій відбудеться святковий концерт «Бандура Плюс». І чи можна ще на нього потрапити, чи потрібні квитки? Так, 4 березня о 16.00, Палац творчості учнів міста Миколаєва, це Адміральська 31А, вхід вільний, запрошуємо всіх на цей чудовий концерт. Але я так розумію, що краще приходити все ж таки заздалегідь, тому що, так. Як ми вже, знаєте, встигли казати минулого разу, що зала не резинова, так. Ну, дійсно потрібно таке почути все ж таки наживо. Побачити, так, мені здається, це також дуже важливо, тому що торкнутися. Бандура – це дійсно стала такою ось частиною нашої української культури. І мені здається, цю традицію ну абсолютно ніяк не можна якось губити. Чи щоб вона якось занепала. Так я, робити не можна. Я навіть більше скажу, бандура – це сакральний інструмент, який оберігає генетичний код нації. Ось так можна сказати. Тому треба приходити обов'язково. Ось такими словами будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітали директор Миколаївського коледжу культури мистецтв Сергій Мицик та художній керівник ансамблю «Бандура Плюс» Марина Добровольська. Ми дякуємо за те, що розповіли не тільки за концерт, а розповіли ще і такі усі історичні важливі факти. Ну, я думаю, це важливо не тільки нам, ведучим, а ще й нашим слухачам. Друзі, для вас сьогодні працював Денис Бубко та Світлана Вовк. Це була програма «На всі 100». Ви слухали нас на хвилях Українського радіо «Миколаїв», і ми з вами ще обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.